Електрична мережа – це не просто набір дротів і коробок, а система з власним ритмом, навантаженням і нервовими зривами. Усе функціонує як слід до певного моменту. До того самого вечора, коли хтось вирішив вімкнути праску, електричну плитку і компресор одночасно в один подовжувач. У цей момент починається не хаос, а виклик. І саме тут на сцену виходить захист. Не пафосний, не гучний, але той, хто стоїть між працює і більше ніколи не працюватиме. Без нього як без рефлексів. Система не може навіть зрозуміти, що вже запізно. Деякі проблеми не кричать, вони шепочуть. Перевантаження – це не коли все вибухає на очах, а коли все псується повільно, тихо і з нотками самознищення. Йдеться про ситуацію, коли струм у мережі поводиться як гість, який залишився трохи довше, ніж було доречно. Не кричить. Не ламає меблі, але вже починає виводити з рівноваги господаря. Кабель ще тримається, ізоляція ще не горить, але всередині розігріта проблема, що чекає свого моменту. Тепло повзе по провіднику, ніби нічого особливого не відбувається, а потім бах! І десь спрацював автомат, а десь уже запізно. Від зайвих чайників, обігрівачів і зарядок до повноцінної пожежі лише кілька ступенів нагріву. Перевантаження – це саме той тип небезпеки, який не підморгує червоним сигналом, а натомість накопичує проблему в тиші. А ось коротке замикання – це не про терпіння, це про раптовий злам. Це коли струм, який зазвичай чемно слідує своїм маршрутом, раптом зривається з ланцюга і летить навпростець, куди йому заманеться. Найчастіше у найближчу точку найменшого опору. Наприклад, коли фаза несподівано замикається на нуль, прямий заборонений контакт. Струм у цю мить не просто високий, він космічний. Він розганяється так, якби побачив зелений сигнал на автобані без обмеження швидкості. І все, що стоїть на шляху, плавиться, горить, кричить. Іскра, дим, іноді звук, який хочеться почути тільки один раз у житті, і то бажано на відео з YouTube, а не у власному щитку. У боротьбі з електричними катастрофами на передову виходять ті, кого рідко згадують з вдячністю – захисники. Вони не носять плащів і не світяться в темряві, але без них ваш щиток перетворився б на жаровню з фейерверками. Почнемо з класики – запобіжник. Це тонкий шматок металу, який буквально жертвує собою. Його місія – перегоріти красиво і швидко, коли струм стає занадто нахабним. Але є нюанс. Він одноразовий, як чашка з автомату. Спрацював і до побачення, лізь у шафу за новим. Тепер автоматичний вимикач. Він же просто автомат. Це вже ближче до розумної цивілізації. Цей пристрій у своїй компактній коробочці тримає в собі одразу дві системи реагування. Одну повільну, але вперту, тобто нагрівається від перевантаження, ніби каже «Ей, вже досить». І другу реактивну, яка при короткому замиканні спрацьовує так швидко, що ви навіть не встигаєте почути звук. Потім клац і знову працює. А тепер найцікавіше – типи характерів у цих автоматів. Є тип B – панікер. Реагує вже при перших перебільшеннях. Його ставлять зазвичай у квартирах, бо він не прощає. Тип C – більш стриманий, ідеальний для офісів чи маленьких цехів. А от тип D – це для грубішої роботи. Він терпить великі пускові струми, як старий тренер, гучні крики в роздягальні. Його територія – це насоси, двигуни і все, що починає роботу зі звуком брум. Іноді струм вирішує, що йому нудно йти звичним маршрутом. Замість того, щоб чемно повертатися через нульовий провідник, він раптом згортає, скажімо, в людину. І далі через тіло – ноги, підлогу, просто в землю. Це називається витік струму, і для нього не треба пожежі чи вибуху. Досить торкнутися оголеного дроту, щоб ситуація стала смертельно серйозною. І отут вступає в гру не просто герой, а справжній параноїк системи – ПЗВ, пристрій захисного відключення. Йому байдуже, скільки ви вмикнули приладів чи нагрілись дроти. Він полює тільки на одне – струм, який пішов не туди. Якщо
Якщо навіть кілька міліампер загубились у просторі, ймовірно, через людину, він ріже живлення без зайвих роздумів. Швидко, жорстко і з усвідомленням, що це може врятувати життя. Але з ним є нюанс. Він не воїн одинак. ПЗВ не бачить перевантажень і коротких замикань. Це не його справа. Тому в ідеалі він має йти в парі з автоматом. Один реагує на пожежу, другий на ураження струмом. Разом вони як серце і мозок. Поодинці небезпечно, разом рятують. Є рівень, де автоматичні вимикачі – це вже вчорашній день. У сучасних системах від заводських щитів до елітних розумних будинків захист більше не просто перериває струм. Він аналізує, спостерігає, веде себе як обсесивний бухгалтер, який записує кожен пік навантаження, зберігає журнали подій і намагається передбачити майбутнє на основі паттернів споживання. Ці пристрої не просто вимикачі, а електричні аналітики. Вони малюють графіки, кидають вам пуш-повідомлення на телефон зі словами типу «Гей, у твоїй майстерні зараз 13% відхилення по фазі, і це пахне проблемою». Деякі навіть інтегруються з системами штучного інтелекту, які вже не питають, чи щось сталося, а вгадують, де, коли і чому це трапиться. Це вже не просто захист. Це тривожна мати електромережі, яка ніколи не спить і надсилає тобі графіки у третій ночі, шепоче. А раптом це не просто пікове навантаження, а початок кінця твого компресора. Є ще кілька деталей, які відрізняють хаотичну електрику від добре організованої цивілізації. Наприклад, селективність захисту – слово, яке звучить красиво, а працює як добре написаний сценарій катастрофічного фільму. Уявімо коротке замикання на другому поверсі. Якщо захист налаштований як попало, автомат на вході вибиває весь будинок. Холодильник мовчить, сервер перезавантажується, чай недозаварений. Але якщо все зроблено правильно, то спрацьовує саме той автомат, що ближчий до проблеми, і тільки він. Все інше працює далі. Світить, обігріває, сервірує каву. Це як точкова хірургія замість ампутації. І повірте, налаштувати таке – це не просто увімкнути YouTube і знайти покроковий гайд. Це вимагає досвіду, аналітики і нервів зі сталі. Далі трифазні системи. У кожній фазі може бути свій характер, свої примхи. Одна тягне двигун, друга світить ліхтарі, а третя гріє бойлер. І кожна може дати збій по-своєму. Тому захист тут має бути не просто сильним, а ще й симетричним і справедливим. Бо якщо він прощає одній фазі більше, ніж іншим, то готуйтеся до шоу. І нарешті заземлення. Це як людина в команді, яка нічого не каже на зборах, не постить у робочий чат і не вимагає поваги. Але коли все починає горіти, саме вона хапає вогнегасник і рятує ситуацію. У буквальному сенсі. Ніхто не знімає на відео красиві моменти заземлення. Воно не блимає, не дзищить, не клацає. Але в електричній системі воно останній бар'єр між «Ой, вибач» і «Швидка вже виїхала». Заземлення – це відповідь на питання, а що буде, якщо струм злетить з котушок? Якщо раптом ізоляція втомилась, корпус став живим, а хтось необережно торкнувся. Коли струм шукає найкоротший шлях до землі, питання не в тому, чи він його знайде. Питання, де саме він його знайде – через металевий електрод у дворі чи через людину. Якщо заземлення є, то струм каже «О, дякую, тут так зручно» і зникає вниз у землю. Якщо його немає, то струм нікого не питає. Він просто йде туди, де найменше опору, тобто через піт на долонях, через босу ногу, через тіло, яке ніколи не підписувалось на таку подорож. І найпідступніше тут, що без заземлення навіть ПЗВ, ота невтомна параноїдальна істота, нічого не бачить. Бо нема струму в землю, немає приводу реагувати. Просто тиша. Але не та хороша тиша, яка означає, що все добре, а та, після якої викликають майстра і, можливо, лікаря. Тому заземлення – це як покриття на телефоні. Ніхто не захоплюється, поки не впав. Але коли падаєш, то хочеш, щоб воно там було. Захист – це те, про що не згадують до першого диму. Він не блищить, не рухається, не виводиться на дисплей з анімацією. Його робота – бути непомітним. І якщо він справді добре налаштований, то більшість людей навіть не дізнається про його існування.
керування. Але саме він – остання межа між нормальною роботою і фатальною помилкою. Між «Ой, щось вибило» і «Чому в підвалі запахло гарячим пластиком?». Захист – це як старий друг, який мовчки стоїть за твоєю спиною. І коли все летить до біса, він просто каже «Я тут». Якщо інженер зробив свою справу добре, система мовчить, працює і не нагадує про себе. А от коли захист дає збій, то починає говорити все інше, як от стіни, дроти, страхова компанія. Тож найкраща похвала для інженера – це не «Вау, як круто зроблено», а мовчання, тиша і стабільність. Бо це означає, що захист працює, а значить все інше теж.